Вітаю вас, мої хороші, на каналі Біанка. Біанка – помічник у виборі білизни та купальників. І сьогодні ми хочемо презентувати вам нашу брендову новину. Багато зусиль було вкладено в те, щоб зробити цю туніку, цю сорочку універсальною та максимально зручною та комфортною. Виріб із 100% льна, ідеальної довжини, що витягує силует. А також є унікальна можливість поєднувати в щоденному гардеробі та використовувати у літньому пляжному відпочинку. Особисто мені дуже подобається комбінація чорного з зеленим. І зараз я вам протранслюю, як це круто і класно виглядає і як ми це можемо використовувати в місті. Тобто доповнюємо сілк-дрес такою тунікою, сорочкою і відчуваємо зовсім інакшу стилістику, більш вільну і більш трендову. І так, що ми врахували, що було комфортно і зручно використовувати це в щоденному гардеробі? Це дві об'ємні кишені, які додадуть комфорту та гри у стилізації. Також дві додаткові кишені, якими особисто я досить часто користуюсь, коли складаю сюди пульти, ключики і навіть деколи гроші. Рукавчик дозволяє дві позиції, так, за рахунок спеціального манжету, яким можна підібрати рукав, або якщо ви не хочете скористатись манжетом, ви можете його просто загорнути. Це теж такий більш брутальний, получається, стиль, але тут ви можете вибрати потрібну вам довжину. Бічні розрізи додадуть звабливості та гри силуету. Малина дуже гарно виглядає з білим одягом, оскільки я зараз не в білому, то я протранслюю вам на чорному, але і з чорним це теж досить звабливо та виразно. І останній варіант – білосніжний, універсальний, який можна адаптувати під будь-який одяг та під будь-яку кольорову гаму. Ідеально дивиться з джинсами, з шортами і, напевно, це супер варіант для пляжу. Білий колір я волію все рівно використовувати більше для пляжного відпочинку, оскільки він дозволяє правильно розподілити акценти на тілі і на кольоровій гамі купальника. І сілк-дрес, як бачите, він теж виглядає досить непогано. Мені подобається комбінувати білий з джинсами та шортами. Ну що, дівчата, я впевнена на 100%, що вам сподобалось і у вас вже є свій фаворит з кольорів. Будь ласка, залишайте в коментарях, який колір вам сподобався найбільше. Це ще не все. В нас у розробці ще декілька кольорів. Це залишиться таємницею. До нових випусків!